Білорусь захищається від обвалу російського рубля. Президент Олександр Лукашенко на нараді з економічних проблем вимагає, щоб білоруські підприємства закладали ціну за курсом, який є в Росії на час продажу, а експортні операції здійснювали лише за передоплатою. Поставлено завдання – торгувати не за рублі, а за долари. Оскільки ми платимо за енергоресурси не рублями, а доларами. Це, до речі, недолік у роботі уряду. З Росією потрібно було давно працювати і вимагати, щоб вони нам теж платили в твердій валюті – у доларах чи євро.